дитина повинна розвиватися, дитина повинна усміхатися, і дитина повинна чекати щось хорошого. Наша школа майбутнього буде найкраща. Була така можливість, звичайно, на весь світ оголосити про збір коштів на відновлення нашої гімназії. 10 мільйонів гривень збирають цьогорічні учасниці Євробачення від України Альона Альона і Джері Хейл на відбудову Великокостромської гімназії. 11 жовтня 2022 року в ліве крило будівлі школи влучила російська ракета. В якому стані гімназія зараз, сьогодні ми дізнаємося, власне, в самій цій гімназії. Добрий день. Доброго дня. Я Ольга. І я Ольга Шайтанова. Староста цього гарного села під назвою Велика Костромка. Ми сьогодні до вас приїхали, щоб потрапити в школу. Це зорієнтуйте, куди ми зараз підемо? Ну, наразі я запрошую вас пройти цією алеєю. Ми почали працювати над питанням відновлення нашої Великокостромської гімназії зразу вже після прямого влучення високоточної ракети. Звертати увагу всіх представників благодійних фондів, які працювали на нашій території, і постійно акцентували увагу на тому, що в селі школа має бути, освіта має бути, тому що якщо не буде відбудована школа, освіта може просто померти. Команда «Юнайтед-24» ось долучилася до всього цього процесу. І була така можливість, звичайно, на весь світ оголосити про збір коштів на відновлення нашої гімназії. В кінці березня нам сказали, що «Юнайтед-24» саме буде збирати кошти для відбудови нашої школи. Є така інформація, що по Україні зараз розбито близько 2000 шкіл. І нам просто дуже поталанило потрапити в проєкт платформи «Юнайтед-24», і вони будуть збирати кошти на відбудову нашої школи. Ми зняли відео про те, що якою школа наша була, як тут жили наші діти, які заходи ми проводили. Перший раз ми приїхали і виявилося, що ми будемо приймати участь у зйомках кліпу для Євробачення. Знімалися там не тільки ми, там були вчителі з різних шкіл, які зруйновані, там були волонтери. От і основна думка цього кліпу – незламні жінки України. От і я так розумію, що цей кліп будуть демонструвати під час виступу наших конкурсанток Альони Альони і Джері Хейл на сцені Євробачення. Будемо чекати, побачимо. І знаєте, коли ми проводжали Людмилу Андріївну і Тетяну Вікторівну, ми серця своїх дітей, їхніх батьків передавали разом з ними і говорили, що постійно акцентуйте увагу на тому, що нашу гімназію треба відбудувати. Ми повезли дуже багато дитячих малюнків, на яких було написано «Хочу в школу». Ми купили невеличкі брілочки, і там ангелочки були. І ми, коли йшла підготовка до прес-конференції, ми вирішили зайти до дівчат там, де вони гримувалися. Їм так сподобалось, як їх намалювали дівчинка, яка ходить до 5 класу. Ось, і потім ми їм на удачу вручили ці талісмани, ці ангелочки, і ми сфотографувалися з ними. Говорили, що ми героїчні люди, а ми всім казали, ми не героїчні, ми звичайні люди. Такі всі в нашому селі і навколо, і в усіх місцевостях, там, де були військові дії. Ми просто живемо, ми просто робимо свою роботу. Ми виховуємо і навчаємо дітей. Ольга Анатоліївна, скільки років ви працюєте в школі в цій? 45 років. 45 років? Так. Бачили в різного, так? Да? Бачу різного. Садила цей парк. А коли це саме було? Це було 1977 рік. Була ученицею 9 класу. Ви бачите, що наша школа розташована в такому гарному місті, де колись були три сільські озера. На яких... тут були озера? Так, так, да, углиблення, угу. На яких було дуже багато квітів, особливо ромашок. Школа тоді налічувалася 810 чоловік, учнів. Не вистачало класів. Було по два, по три паралельних класи.
Було гамірно, було шумно, було весело. Ми чули сміх, ми пам'ятаємо ці перші роки, коли ми жили в цій школі, тому що ми ж її будували. Ми ж за нею доглядали, це наше рідне. Спогади завжди, знаєте, коли так сталося, то ці всі роки промайнули, мабуть, за 2 хвилини, всі ці 45 років. Десь до 30 вересня вже росіяни відійшли, і ми були впевнені, що у нас навчальний заклад залишиться, тому що до ворожих позицій було всього 3-4 кілометри. Але ніч з 10 на 11 жовтня всі жителі села запам'ятають назавжди. Якраз о 1-й годині ночі 27 хвилин ми почули 2 величезних вибуха. Один вибух був на півдні, який не долетів до школи, і інший прямо поцілив у перехід до нашої спортивної зали. Тут все було в нас у м'ячах, у канатах, у конспектах учительських. Ви знаєте, дитячі футболки тут були порозкидані по всьому цьому парку. На деревах висіли кеди дитячі, кросівки. Всі вікна, які зараз відкриті, не можна їх прикрити, тому що там знаходиться безодня. Будь ласка, проходьте. Це наша їдальня. До нас сюди прилітали і мінометні черги, і танкові черги. Гради падали близько біля школи, я покажу вам. І таким чином, що школа була неодноразово обстрілена всі 7 місяців. Наша актова зала, якою ми так любувалися завжди, і ніколи не думали, що навіть наші батареї будуть прострелені рашистськими снарядами. Це так було боляче дивитися. Та от тут прострелені снарядами батареї, а тут книжки, підручники, да? Це підручники ціліло? Це наші підручники, нові підручники ми отримуємо, війна, але нас забезпечують підручниками. І зараз наша бібліотека в дуже такому плачевному стані, тому якраз в актовому залі зберігаються наші підручники. Які дітки приходять там на 5 хвилин, батьки приходять, ми їм змінюємо їм і відсилаємо додому, тому що дійсно в нашому селі ще дуже небезпечно. Зараз ми з вами заходимо до кабінету директора. Він дуже великий і вміщалося дуже багато і діток, і вчителів. І був у нас, вони говорили завжди, це наш кабінет опори і надії. Так. Вікна, які ви бачите, зараз забиті, ми їх забивали декілька раз, тому що тільки заб'ємо, знову прилетять осколки. Угу. Так, кімната це наша була. Так світло, так, да, так гарно. Так. І тепло, саме головне, чому ігрову, тому що тут тепло, тут завжди затишок був. Ну, а зараз занесли деякі речі. Наші нагороди, кубки наших хлопців, тому що коли хлопці перше побачили наші спортсмени, що немає спортивного залу, то вони з питанням до мене таким: а наші кубки, ті, що ми заробили, вони збереглися чи ні? Я кажу: хлопчики, ми їх відшукали. Ми їх відшукали, ці кубки. От вони стоять. А ось ж бачите, куток здоров'я тут. Не забрали ж навіть її черевички. Ну, не забрали ж черевички, да. Дитячі капці. Не мічі. Забрали. Передавали батькам, батьки вже багато виїхали, і одежка залишилася, і одяг дитячий залишився. Ну, іграшки, машинки дитячі. Машинки, так. Ми дуже багато обладнання вивезли в Зеленодольську, школи, дитячі садки. Оцей комп'ютерну техніку ми вивезли, вивезли і книг дуже багато вивезли, вивезли дитячі і нові матраси, і кухонне обладнання, дуже багато всього вивезли для того, щоб зберегти, тому що надіялися, що ми відбудуємося. Кабінет, ви бачите, що початкових класів написано, 14-й, завкабінетом Пащенко Валентина Миколаївна, двері забиті, тому що там вже починається вибухова безодня. 2 кабінети інформатики. Один – це в нас кабінет,
який більш-менш зберігся. Залишилися ще і надписи були. А що тут за надписи? Бо так, я бачу, що Україна. Щось тут прикрите. Україна. Ага, кохаю тебе, так, Україна. Так. Кохаю. 8 липня, десь о півдні, розроблено два кабінети. Це кабінет іноземної мови. І спереді кабінет був психологічного розвантаження. Величезний снаряд попав в туалет, ви бачите, осколки летіли у проміжну стіну. І стояла стінка в нас із дерева, то її щепки повністю рознесло. Це, ви кажете, був кабінет психологічного розвантаження. Да? Це діти так. Підходили і ставили так. Свої ну, так, пальчики. Так, це в них така була сліди твоїх проект маленьких був, да. Рук, як жінок. Да, це годинник, він висів прямо в кабінеті початкових класів. Да, це, по суті, на цьому годиннику дітки навчалися, як правильно розуміти час, так, да, визначати так. Час. Цей годинник висів на протилежній стінці до вибуху. Як його викинуло в коридор, до цього часу у нас така загадка. Одна година ночі, 27 хвилин – це час, який зафіксував взрив в нашому приміщенні школи. А підкажіть, будь ласка, це закривали от плівкою якою? Це в нас було тут таке величезне вікно. І коли неодноразово теж попадало сюди снаряди від мінометної черги, то давали нам міська рада, староста давали нам плівку для того, щоб ми обтягнули. Зберігали школу, як тільки могли. На самій криші було 198 величезних дірок. І жителі села, працівники школи, випускники наші вже всіми силами старалися в грудні місяці до 25 грудня закрити всі ці дірки для того, щоб зберегти школу. Тому що пішли великі дощі, якби ми не зберегли, просто ми б її не відновили. Зараз би діти тут грали б у футбол на стадіоні, тут би грали в баскетбол, там би на наших площадках теж віджималися б, бігали б, тут би лунав дитячий дзвінкий сміх. Але, на жаль, російська ракета вбила нашу мрію, нашу рідну альма-матір, нашу рідну школу. Я майже 40 років пропрацювала в цій школі. Я тут вчилися мої діти, зараз навчаються мої онуки. Вони зараз дистанційно навчаються, але дуже хочуть спілкуватися. І зрозуміло, що дітям дуже не вистачає соціалізації. Коли вони приходять в школу, незважаючи на такі руїни, вони починають грати. Дитина повинна розвиватися, дитина повинна усміхатися, і дитина повинна чекати щось хорошого. Наша школа майбутнього буде найкраща. До речі, цей ключ – символ знань, який у далекому 1977 році ми отримували на останньому дзвонику. Коли прилетіла ракета, він опинився під завалами. І коли ми почали розбирати завали, ми цей ключик знайшли. А ще в нас дуже цікава одна є ініціатива. Ми вже заказали ключики символічні нашому. І ми до них прикріпимо стрічки символічні. І будемо продавати їх і вкладати у нашу розбудову нашої школи. За донати. Люди будуть донатити, да. А ми їм будемо вручати за донати ці символічні ключики.
І у нас є така ідея, щоб коли школа наша відбудується і всі прийдуть на свято, на таке грандіозне, і принесуть ці ключики, і ми на кожному ключику напишемо ім'я того, хто задонатив, і поставимо в нашому музеї. Ми побачили багато різного сьогодні в цих стінах. Директорка показала нам ті кабінети, в які були прямі прильоти від танкового вистрілу. Показала годинник, який зупинився о 1:00 27 хвилин, якраз в той момент, коли російська ракета влучила в будівлю школи. 11 вересня 2022 року. І такі, здавалося б, дуже страшні речі, про які вона розповідала, які ми бачили на власні очі, вони, звісно, викликають страх, тремтіння. Але в той же час ти виходиш на двір, бачиш ось це сонце, бачиш ці контрастні тіні, чуєш цей дитячий сміх, спостерігаєш за цими дітьми, як вони веселяться і як вони, попри все, хочуть жити, хочуть просто радіти цьому життю. Звичайно, це все дуже надихає і справді віриться, що у нас попереду тільки перемога. І віриться в те, що дівчатам, Альоні, Джері Хейл, вдасться зібрати ту суму, яка потрібна для відбудови цієї школи. І коли ця школа буде все-таки нарешті відбудована, чого всі тут дуже хочуть, коли зберуться сюди всі ті ключики, ось ці такі невеличкі сувенірні ключики, які адміністрація, вчителі, вчительки хочуть вручати всім людям, які робитимуть донати, коли відбудеться це величезне свято, сподіваюся, що і ми теж сюди переїдемо і теж зробимо крутезний репортаж, який ви подивитеся, можливо, поплачете, як от мені зараз хочеться плакати, такі мурахи бігають по тілу. От такий оптимізм сьогодні. Дуже втомливо після цих 2,5 годин, але дуже радісно, дуже класно.